Одні називають її скаженим принтером. Інші кажуть, що це добре контрольований конвеєр. Треті, що саме такою і має бути працездатна Верховна Рада. Перші засідання нового парламенту показали, що правила гри в українській політиці остаточно змінилися. Можна довго сперечатися про те, чи на краще така нова епоха в житті депутатів, але що точно зрозуміло, по-старому більше не буде. Всі рішення залежать від однієї фракції «Слуги народу», на ній відповідно і відповідальність. Чи зможе на це якось вплинути опозиція та чи виграє від цього народ? Спробуємо з'ясувати сьогодні, а почнемо із тих рішень, які вже встигли ухвалити. Парламентська гра знайде 10 відмінностей. Небачена досі картина, заповнені депутатами зала засідань і кулуари. У перші дні роботи нова Верховна Рада точно не схожа на попередню. Навіть сидять у залі обранці по-іншому. Та головна відмінність парламенту 9-го скликання – монобільшість. Трибуна під захистом, голосування по команді і відповідальність – одна на всіх. Як на мене, все ж таки відповідальність була покладена на нашого президента, на нашу партію. Узяти на себе відповідальність «Слуги народу» погодилися відразу. І на другий день роботи вирішили переписати на раз кілька сторінок Конституції. Пропонують змінити 7 пунктів. Що зараз трошки лякає, це швидкість, популізм і така, знаєте, пустота, форма в угоду якості. Монобільшість замахнулась на те, що десятиліттями здавалося непохитним, на депутатську недоторканність. Весь народ України протягом десятиліть перебував в нерівному становищі з народними депутатами. Причому це нерівне становище стосувалося саме притягнення народних депутатів України до кримінальної відповідальності. Як депутати скасовують недоторканність, у залі спостерігає президент Зеленський. Вислуховує слова підтримки і критику. Недотримані процедури, і це дуже прикро, тому що не витримана процедура щодо подання альтернативних законопроєктів, по-перше, немає висновків головних комітетів, по-друге, і немає висновків науково-експертного управління, по-третє. От ми були б такими дурними, що брали би і порушували регламент та законодавчі норми, якщо це така перша обіцянка, яку ми давали виборцям. Ми перевіряли це 3 рази. Немає ніяких порушень. Зрештою, з недоторканністю нардепи попрощалися за лічені години. За основу взяли законопроект авторства Петра Порошенка, додавши зауваження Венеційської комісії. Перша спроба і конституційна більшість за. У депутатів зберігається індемнітет. Вони не будуть нести відповідальності за політичне рішення, за голосування. Але якщо депутат збиває людину або кришує видобуток бурштину, або вчиняє будь-який інший кримінальний злочин, він повинен нести відповідальність. Нічого подобного, ви не так прочитали. Навіть за голосування, за висказування, якщо воно не тільки в стінах Ради, ти несеш, не несеш відповідальність. Якщо я вийшов туди, от, на вулицю, і вам дав інтерв'ю, я вже підлежу за свої висказування, народний депутат, відповідальність. Значить, я повинен думати, щоб не сказати чого-небудь для них плохого. Та поки що депутати матимуть імунітет, а доторканними стануть із нового року. Це намагання створити так, продовжити діяльність, яка подобається людям, напевно, але вона для них є другорядна. Люди, перш за все, вимагають вирішення питань нагальних. Це припинення війни, це припинення тарифного геноциду. І в нас є законопроекти, які зареєстровані в парламенті стосовно цього. Утім, жодних економічних чи соціальних документів у порядку денному немає. Лише 7 законопроєктів президента, які повинні змінити Конституцію. І одразу стає зрозуміло, хто на якому політичному полі грає. Батьківщина охоче підставляє плече слугам народу. У монобільшості пропонують забирати в депутата мандат, якщо той прогуляє в третину засідань. У батьківщині сумніваються. Це норма якась розпливчата. Тобто тобі достатньо зранку прийти в 10-й, натиснути кнопку «За» при реєстрації, і далі ти можеш зникнути з зали. І вважається, що ти не прогулював. Натомість «Голос», хоч і проголосував за зняття недоторканності, пішов у цілковиту опозицію до слуг. Мовляв, усі їхні ініціативи надруковані поспіхом. Вони видаються нам фрагментарними, вони видаються не до кінця продуманими. Ми
бачимо окремі загрози в окремих нормах, як то обмеження права окремого народного депутата чи депутатки самостійно подавати законопроект. Альтернативне рішення пропонує опозиційна платформа «За життя». В парламенті вона друга за кількістю нардепів. Приміром, щодо норми, яка може закріпити в Конституції пропорційну систему виборів і скоротити кількість депутатів. Де логіка про 300 народних депутатів України? Якщо ми змінюємо виборчу систему на пропорційну за відкритими списками, то логічно, що нам не потрібні відповідні місця для мажоритарників. І ми пропонуємо кількість Верховної Ради 225 народних депутатів. Ну а депутати від партії Петра Порошенка заточені, здається, лише на цькування, яке слуги успішно перекрикують. Та попри тролінг і критику опонентів, монобільшість дисципліновано тисне на кнопки і ухвалює документи. Лише за один день роботи слуги подали на експертизу до Конституційного суду 7 законопроєктів. Раніше такого у Верховній Раді не було ніколи. До прикладу, про ліквідацію адвокатської монополії або щодо права президента призначати керівників НАБУ та ДБР і створювати регуляторні органи. Ми законопроекти ці не приймаємо в цілому, ми не приймаємо їх навіть в першому читанні, ми їх приймаємо до розгляду і направляємо до Конституційного суду на висновок. Тобто це абсолютно технічна процедура, а що вже скаже Конституційний суд, тоді будемо дивитися зміст. Та головне, що показав перший тиждень роботи, навіть не кількість ухвалених документів, а розуміння, що за один день можна змінити парламентські правила гри, які існували 28 років. Ірина Баглай, Катерина Лисенко, Максим Чеблін. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».